Знервованість, переляк, стрес. Знову спізнилась. Щось серце погано. Тримай Корвалмент. Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю. Керченський міст не доживе до осені. Принаймні, такий прогноз мають журналісти видання The Guardian. Стверджують, що отримали інформацію від анонімних високопосадовців із ГУР. Атака має відбутися у першій половині цього року. В розвідці вже мають більшість потрібних засобів, щоб уразити переправу через Керченську протоку. А ще погоджений президентом план. Міст вже двічі підривали. У жовтні 22-го року за допомогою вантажівки із прихованою вибухівкою, а також у липні 23-го за допомогою морських малюків, надводних дронів СБУ, Сі Бейбі. В ГУР не коментують заяви ЗМІ, але підтверджують вже і так відомий план з примусового демонтажу. В Гардіан, безумовно, є свої джерела, і на Заході останнім часом виходять багато матеріалів з достатньо гучними заголовками, які посилаються на ті чи інші джерела. І коментувати, власне, анонімну інформацію – це не завжди доречна справа. Якщо говорити про публічну комунікацію, то можу запевнити, що інформація озвучується тоді і, власне, коли це потрібно. Що стосується самої цієї споруди мосту, всі військові цілі, а даний незаконний об'єкт – це військова ціль, підлягають знешкодженню, це не нова інформація, тут нічого нового немає. Також вже відома новина. Росія поповнює військо для нової хвилі ймовірного наступу. Але цього разу ворог запевняє, що московити самі біжать до лав загарбників. Начебто лише за 10 днів контракти підписали вже 16 тисяч новоспечених окупантів. Буцімто до цього їх спонукала стрілянина у Крокус-Сіті-Холі. Тексти для пропагандистських відео Міністерства нападу, як під копірку з Кремля. Вот киевский режим уже переходит все границы дозволенного уже. Они сегодня здесь, завтра пойдут, наверное, допустим, тоже в Алтайский край кого-нибудь пошлют. Меня не оставило равнодушным, привело в большой ужас. Де московити бачать зв'язок між ЗСУ та терору, залишається таємницею. Але без таємниці вже не вперше. Факт великої мобілізації ворога знову підтверджує президент. А ще Володимир Зеленський говорить і про українське військо. Заявив, що не бачить потреби в 500 тисяч мобілізованих, про які говорив попередній головком Валерій Залужний. 500 000 нам не потрібно. Я вдячний головкому за аудит. Важливо, що він знайшов сили і всередині Збройних сил України. А відповідна кількість, яка не була на фронті, вони на фронті будуть. Що стосується окремої кількості, скільки буде мобілізовано, поки вам не готовий це сказати. Можу сказати, що Росія на 1 червня готує мобілізацію 300 тисяч, додатково 300 тисяч військових. І ця навала може прорвати нашу лінію фронту. Принаймні, про це заявляє видання «Політіко». Посилається на спілкування з військовими, які очікують зосереджений удар Росії. Якщо ворог сконцентрує всі сили в одному напрямку, ЗСУ можуть не встояти. В ГУР натомість кажуть, накопичення ударних груп ворога вони не спостерігають. А російські заяви про бажання повторити наступ на Харків чи пробити дорогу на Київ із Білорусі – це лише ворожа інформаційно-психологічна операція. Нічого стратегічно нового і по формуванням ударних угруповань не відбулося. Стосовно того, як треба реагувати, безумовно, укріплення лінії оборони по всьому напрямку відбувається зараз і надзвичайно активно. І різні плани, і командування розпрацьовує різні сценарії. Про те, що стосується загрози тут і зараз, завтра нападуть, і треба негайно тікати і сіяти паніку, ні, звичайно, це російське ПСО. І для цього воно і робиться. Україна закриває кордони на землі, але досі бракує захисту неба. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба вкотре звернувся до західних партнерів. Математика доволі проста. Усі системи Петріот, які має світ, мають працювати на його захист. Я подивився на загальну кількість патріотів, які використовують країни, що входять до групи Рамштайн. Країни, які можна назвати друзями і партнерами
партнерами України. Отже, я побачив, що вони разом мають понад 100 систем ППО. Питання в тому, з усією повагою, але невже це така велика проблема? Невже неможливо задовольнити мінімальні запити України? Від 5 до 7 патріотів, залежно від того, наскільки щедрими будуть наші друзі. Мінімальна необхідна кількість – це 7 батарей. Це допоможе нам захистити наші великі міста і критично важливу інфраструктуру від російських ракетних атак. А від російських санцепьотів інколи можуть врятувати звичайні FPV-дрони. Особливо, якщо це нічні безпілотники, до спільного кошту на які може долучитися кожен охочий. Як важка вогнеметна система ворога спалахує разом із окупантами на Кремінському напрямку біля Тернів, показали бійці 12-ї бригади Азов. Хлопці, дякую за роботу. Дуже гарна робота. Олексій Пасак, 5 канал. У НАТО обговорюють створення фонду допомоги Україні у $100 мільярдів. Ідею озвучили на зустрічі міністрів закордонних справ Альянсу. Фонд є частиною зусиль НАТО з переведення підтримки України на довгострокову, більш стабільну основу, заявив генсек. Єнс Столтенберг охоплюватиме безпекову допомогу, а також навчання і фінансування. Суму у $100 мільярдів планують зібрати упродовж 5 років. Водночас НАТО планує істотно збільшити вплив на формат «Рамштайн». Альянс може очолити контактну групу замість США. Про це пише видання «Політіко». Лідерів НАТО непокоять заяви американського екс-президента Дональда Трампа, який погрожує зменшити підтримку як НАТО, так і України. Результати обговорень члени Альянсу мають оприлюднити вже на липневому саміті НАТО у Вашингтоні. На нашій зустрічі ми обговорили, як поставити нашу підтримку на міцнішу і тривалішу основу в майбутньому. Усі члени Альянсу погоджуються з необхідністю підтримки України в цей критичний момент. Єдність є цілеспрямованою. Сьогодні члени Альянсу домовилися про подальше планування, посилення ролі НАТО в координації допомоги і тренувань у сфері безпеки. Деталі будуть визначені протягом наступних тижнів. Але не робіть помилок. Україна може покладатися на підтримку НАТО зараз і в довгостроковій перспективі. Найпотужніший у новому тисячолітті Тайвань сколихнув сильний землетрус. Повідомляють про 7 загиблих та до 1000 поранених. По всьому острову зруйновані будівлі. Постраждали популярні туристичні об'єкти. В Японії оголосили тривогу. Фахівці попереджають про загрозу цунамі. У зоні ризику віддалені острови та навіть американська військова база. Докладніше у сюжеті Антона Кучеренка. Земля тремтить, а мости ходять хвилями. Ранок для тайванців почався не з будильника та кави. Мешканці прокинулись від підземних поштовхів, пилу та гулу потрощених будівель. Островом прокотився найбільший землетрус за останню чверть століття. Фундамент споруд не витримував поштовхів. У місті Хуалянь додолу похилилася будівля. Інтенсивність коливань сягнула понад 7 балів. І таких підземних ударів була ціла серія. Землетрус застав мешканців зненацька. Декого прямісінько у власних оселях, а когось вже на робочому місці. Ось як цю команду одного тайванського мовника та його мужню ведучу. Внаслідок поштовхів кілька десятків будівель зрівняло з землею. Підприємства евакуюють працівників. Ключовий тайванський виробник напівпровідників призупинив роботу. Втім, лихо оминуло критичну інфраструктуру. Уцілілі споруди всіх атомних електростанцій. Трусило дуже сильно. Всі мотоцикли біля нашого будинку перекинулися. Тому я швидко вимкнула газ, вимкнула світло і прочинила вхідні двері. Коли все стало ясно, я швидко одягнулась, взяла дитину та вибігла на вулицю. Більше я нічого з собою не взяла.
Загроза на Тайвані, а бояться всі навколо. Б'ють на сполох і в Японії. Сейсмологи попереджають про загрозу цунамі. Очікують хвилі заввишки у 3 метри. На островах оголосили тривогу. Мешканцям рекомендують полишити будівлі та перечекати загрозу у безпечному місці. Перші хвилі з Тайваню вже дістались острова Йонагуні. Ми закликаємо людей, які живуть у районах, де є попередження про цунамі, евакуюватися та перечекати у безпечному місці. Під час другої або третьої хвилі цунамі може стати більшим. Ми просимо вас бути уважними до будь-якої інформації про цунамі і берегти себе, доки не мине загроза. Про схожу загрозу попередили на Філіппінах. Євросоюз зголосився надати Тайваню допомогу. Однак у влади острову є й інші причини для тривоги. Непокоїться, що лихом скористається Китай. Комуністи вже давно засікають на острів. Під виглядом гуманітарної допомоги можуть надіслати військові кораблі та бойову авіацію. Антон Кучеренко, 5 канал.